Водій маршрутки напав на 15-річного пасажира. Інцидент трапився на 22-му маршруті близько 7:30 ранку. Дядько юнака розповідає, племінник дав за проїзд півсотні, натомість здачу отримав 26 гривень. На прохання віддати решту водій відреагував агресивно, звинувативши підлітка, що той сховав гроші. Юнак з двома товаришами вийшов на вулиці Достоєвського. Хлопці лаялися і звинувачували водія. Почувши це, маршрутник вибіг з автобуса і почав тушити хлопця. Сліди нападу сфотографували, рідні написали заяву до поліції. Ця людина вже фігурувала в подібному скандалі. 15 березня він був притягнутий до дисциплінарної відповідальності за подібний вчинок в адресу 13-річного хлопця, який їхав зі школи, і теж цей водій не погодився провести його безкоштовно. Тут не додав решти. Я не знаю, це пов'язано з важким матеріальним становищем або просто з неадекватним психологічним станом. Повинні розібратися вже спеціалісти. У міській раді повідомили, зараз водій відсторонений від роботи. Якщо провини підтвердиться, його звільнять.